Ще одна аварія українського автобуса в Польщі. В понеділок, 22 березня, в автокатастрофу потрапив пасажирський автобус Вроцлав-Чернівці. Сталося це опівночі в Підкарпатському воєводстві. За попередніми даними поліції, автобус з невстановлених причин різко з'їхав з дороги, наїхав на відбійник і перевернувся в придорожню яму. Відомо, що на момент аварії в автобусі їхали 10 людей. Водій транспортного засобу, який у момент ДТП не був за кермом, загинув. Ще 4 людей ушпиталили. Приблизно на тому ж місці, нагадаємо, 6 березня розбився український автобус з сполученням Познань-Херсон.